Доброго дня, шановні колеги, дозвольте від усіх співробітників відділу навчання іноземних мов привітати вас із початком нового навчального року і побажати мирного неба, міцного здоров'я, творчої наснаги та радості від нашої спільної перемоги. Один із викликів 2023-2024 навчального року – це забезпечення якості освітніх послуг в умовах повномасштабної війни, спровокованої Росією. З 1 вересня 2023 року шестикласники продовжують навчання за програмами нової української школи, адже у 5 класі вони навчалися за обраними модельними програмами. Звертаємо вашу увагу, що минулого навчального року п'ятикласники не мали друкованих підручників, а доступ до електронних варіантів нерідко був ускладнений з об'єктивних причин. А з огляду на це, важливо акцентувати увагу учнів на повторенні базових тем, необхідних для подальшого вивчення у 6 класі. Різні категорії учнів потребують сьогодні психологічної підтримки, а саме ті, що перебувають на тимчасово окупованих територіях, свідки жахливих подій, діти, які не почуваються безпечно вдома, діти, обмежені у спілкуванні з усіма членами родини, ті, що втратили рідних чи близьких, діти, змушені покинути свою домівку, тимчасові емігранти. Кваліфіковану психологічну підтримку надають психологи, але, на жаль, так буває не завжди. У багатьох ситуаціях їх заміщують учителі, зважаючи під час організації освітнього процесу на психологічний стан дітей. Прикметною ознакою сучасного освітнього процесу є дистанційне змішане навчання. У складних умовах сьогодення важливо диференціювати завдання, враховуючи індивідуальні особливості кожного учня, а також місце його перебування. Це може бути в Україні, за кордоном або навіть на тимчасово окупованій території. Зазначимо, що навіть перебування в Україні не гарантує однакові умови для перебігу освітнього процесу. Становить певні труднощі для вчителів. На допомогу співробітники нашого відділу підготували методичні рекомендації і посібник, які можна знайти в електронній бібліотеці Національної академії педагогічних наук України. Зміна освітніх орієнтирів в Україні має реально позначитися на змісті і процесі навчання кожного шкільного предмета, у тому числі іноземних мов. Вступаючи до нової української школи, дитина має відчути там дух новизни, нові часи, нові завдання, нове покоління здобувачів освіти, що по-іншому дивиться на світ, нова концепція і державний стандарт. Усе сукупно є рішучим поштовхом до змін, переосмислення, переорієнтування, відмови від застарілих методик і невтомного творчого пошуку. Урок іноземної мови сьогодні – це демонстрування значних можливостей, які надає людині мова. Це щоденна практика застосування мови як засобу комунікації. Якість навчання іноземної мови визначається не лише за результатами набуття учнями комунікативної компетентності, але й формування в них міжкультурної іншомовної комунікативної компетентності, як мети навчання іноземних мов і невід'ємного атрибуту відповідної освітньої програми для закладів загальної середньої освіти. Міжкультурна іншомовна комунікативна компетентність – це інтегрована характеристика особистості учня, що передбачає володіння ним досвідом іншомовного спілкування в усній та письмовій формах, засвоєння культурної цінності народу, мова якого опановується, особистісний ресурс, що визначає здатність людини ефективно реалізувати себе в умовах міжкультурної комунікації. Мета формування міжкультурної іншомовної комунікативної компетентності в гімназіях полягає в набутті учнями іншомовного комунікативного досвіду використання вербальних і невербальних засобів іншомовної комунікації, засвоєні через мову іноземної культури. У цьому контексті завдання вчителя полягає передусім у тому, щоб сформувати в здобувачів освіти стійку мотивацію до навчання іноземної мови та засвоєння іншої культури, усвідомлення ролі іноземної мови в житті сучасної людини. Для цього необхідно створити умови, щоб кожен учень зрозумів важливість і необхідність навчання для себе, побачив перспективи застосування іноземної мови. Прикметною ознакою міжкультурного спілкування є протиріччя між тим, що учень знає і яких знань бракує між своїм та чужим.
Завдання вчителя полягає в тому, щоб допомогти здобувачам освіти подолати ці протиріччя. Для цього потрібно сформувати в них необхідний словниковий запас, сформувати граматичні вміння, ознайомити із соціокультурними відомостями, пов'язаними з культурою країни, мова якої вивчається. Це сприятиме формуванню вмінь узгоджувати власну мовленнєву поведінку із засвоєними морально-етичними, естетичними та іншими цінностями. Комунікативно доречно використовувати вербальні та невербальні засоби в різноманітних ситуаціях спілкування, дотримуватися етикетних норм у процесі комунікації. Ключем до розв'язання проблеми формування міжкультурної іншомовної комунікативної компетентності є створення раціональної системи вправ, важливість якої полягає в тому, що вона забезпечить як організацію формування міжкультурної іншомовної комунікативної компетентності, так і організацію процесу навчання. З точки зору організації формування цієї компетентності, система вправ має забезпечити: перше, добір необхідних вправ для навчання різних видів мовленнєвої діяльності. Друге, систематичність та регулярність виконання вправ. Третє, взаємозв'язок різних мовних мовленнєвих компетентностей. З точки зору організації процесу навчання, система вправ потребує матеріального втілення, яке вона знаходить у навчально-методичних комплексах з іноземної мови або у вправах і завданнях, які самостійно готує вчитель. Мовні вправи. На наступних слайдах представлено окремі зразки мовних вправ. Ви маєте змогу їх подивитися. Окрім вправ, засобами формування іншомовної міжкультурної комунікативної компетентності учнів 5-6 класів гімназії в писемному мовленні є також комунікативні завдання. До типових прикладів комунікативних завдань можна віднести. Наприклад, учень повідомив, що у вашому класі буде новий учень. Щоб познайомитися з ним заздалегідь, напишіть запитання, які ви йому поставите. Його ім'я, вік, улюблені заняття. Опишіть письмово свого улюбленого казкового героя, героя фільму чи мультфільму, ім'я, зовнішність, хто він, де проживає, що вміє робити, чим він тобі подобається. Уявіть, що вам потрібно дати письмове інтерв'ю для підліткового журналу. Напишіть про улюблену відому людину, письменника, артиста, співака, спортсмена. За планом, хто його ім'я, хто він, з якої країни, чому він вам подобається. Ви можете додати інші деталі до цього плану, якщо хочете. Або уявіть, що ви відвідали Англію. Вашим однокласникам цікаво знати, у яких містах ви побували, які пам'ятки, історії та культури вам найбільше сподобались. Напишіть план вашої розповіді. Рекомендовано систему вправ і завдань із формування міжкультурної іншомовної комунікативної компетентності було апробовано у 5-6 класах експериментальних навчальних закладів відділу навчання іноземних мов Інституту педагогіки в різних регіонах України.
Результати експериментального навчання дозволять констатувати, що запропонована методика формування міжкультурної, іншомовної, комунікативної компетентності учнів гімназії на засадах компетентного підходу є ефективною і перспективною. Її впровадження мотивує учнів до володіння іноземною мовою, сприяє розвитку їхніх мовно-мовленнєвих здібностей та зумовлює формування готовності до міжкультурної іншомовної комунікативної компетентності, що дозволяє гімназістам ефективно і адекватно взаємодіяти в ситуаціях іншомовного міжкультурного спілкування. Дякую за увагу!